В місті ситуація стабільна, об'єкти критичної інфраструктури працюють, водопостачання, водовідведення, вивезення сміття. В зв'язку з настанням осіннього періоду закликаю всіх містян долучитися до щорічної акції «Дня довкілля». Тому просимо вас привести у відповідні свої підприємства, установи, організації, привести у належний вигляд прибудинкові території, домоволодіння, квартальні комітети. Ми організовуємо, найближчим часом організуємо акцію довкілля по прибиранню традиційно нижнього верхнього парку. Проведемо так називаємо суботники. В квітні місяці наш полігон твердих побутових відходів традиційно вже щорічно буде приймати до Пасхи побутові відходи безкоштовно від приватних домоволодінь і від фізичних людей. Тому просимо долучитися до прибирання нашого міста. Давайте зробимо місто наше охайне, чисте і прибране. Шановні мешканці, будь ласка, сміття, грейдерування, профілювання вулиць. Є в нас управління житлово-комунального господарства. Номер телефону 44493. Є в нас Смілянське комунальне підприємство «Комунальник». Щодо вивезення сміття, звертайтесь, будь ласка, в Смілянське комунальне підприємство «Комунальник». Згідно графіку буде вивозитися те сміття, яке зібране на суботниках, яке зібрано квартальними комітетами. Будь ласка, робіть свої заявки у відповідні інстанції і органи. Я вибачаю за часом, за можливим часом я не встигаю, можливо, об'їхати місто, так як я робив це раніше, і відповідним службам надати доручення. Тому є відповідні служби. У нас управління житлово-комунального господарства працює. Номер телефону я озвучую. Смілянське комунальне підприємство працює. Озвучуйте туди свої заявки і все згідно графіків буде робитися. Ми відгрейдерували мікрорайон Яблунівка, ми відгрейдерували, працюємо на мікрорайоні Загребля. Якщо будуть заявки по грейдеруванню Добролюбова чи інших вулиць, ми обов'язково, є в нас грейдер, є засоби і сили, ми виїдемо і все зробимо по профілюванню ґрунтових доріг міста. Багато дуже звернень з приводу автобусів. Ну, хотів би традиційно все ж таки звернутися, що ті автобусні маршрути, які на сьогоднішній день діють, ми змінюємо графік майже там щоденно. Десь додаємо, але воно діє в тому графіку, в якому на сьогоднішній день є. Люди там просять і на 7 годин змінити якісь маршрути, на 8, і на 9, і на 9.30. Ну, індивідуально до кожної людини ми підійти не можемо по тому графіку, в якому рухаються маршрути. Вони зараз будуть далі рухатися. В іншому випадку ми відновили з вчорашнього дня, сьогодні ми проплатимо пільгові перевезення нашим перевізникам, зокрема і залізничним транспортом. Тому будемо старатись максимально відновлювати автобусні маршрути у нас по місту та й по району, зокрема. В аптеки у нас на 90% ліками забезпечені, тому користуйтеся, на жаль, можливо, тим, чим є, але знову ж таки реагуйте на ті ситуації нормально, адекватно, тому що у нас сьогодні мир на нашій Черкащині, мир у нашій Смілі, і завдяки тому, що наші Збройні Сили України працюють і гарно відпрацьовують південно-східний напрямок, північний напрямок. І, будь ласка, поставте себе на місце тих людей, які на непідконтрольованих нам територіях, де дуже тяжко, де немає хліба, де немає найнеобхідніших речей, то ми сьогодні живемо тут в Смілі, як у Бога за пазухою, повторююсь. Я розумію, що можна зараз говорити багато, можна політикою займатися, ще чимось займатися, але в нас сьогодні воєнний і військовий стан на території країни. Зрозумійте, що у нас також ресурс обмежений в міському бюджеті, у нас невиконання бюджету є, тому ми не можемо виконувати ті всі послуги, які ми виконували раніше. Ми раніше говорили про те, що у нас бюджет розвитку в минулому році був незначний, у нас перехідний залишок, у нас було майже 30 мільйонів гривень, більше 30 мільйонів гривень, які ми планували використати на розвиток міста, але в зв'язку з воєнним станом ми розуміємо, що ці 30 мільйонів ми використаємо на забезпечення військових потреб, на забезпечення мирних потреб в тилу, на забезпечення, на надання гуманітарної допомоги тим людям, які більше потребують, ніж ми тут разом з вами в місті Сміла. Крім того, хотів би звернутися до підприємців міста. Сьогодні ми
За моїм підписом ви отримаєте всі листи. У нас є місто-побратим, наше місто Ірпінь. Ми звертаємось за наданням гуманітарної допомоги. Ми вчора зв'язалися з виконавчим комітетом міською радою міста Ірпіня. У них гуманітарна катастрофа, тяжка ситуація з продуктами харчування. Тому ми лаштуємо гуманітарний груз. Ми вже знайшли завдяки районній військовій цивільній адміністрації Валерії Бандурко, вона допомогла нам з курятиною і МХП. Ми відправимо туди заморожену курятину, ми відправимо тушонки ті, які робили в нас заклади освіти, ми, є в нас запаси продовольчі, там круп, зерна, макаронів, тому будемо звертатися і до підприємців нашого міста, зокрема до великих мереж, це Сільпо, АТБ, інших мереж продовольчих магазинів, хто що може, готуємо такі гуманітарний груз нашому місту побратиму, зокрема, і нашим громадянам України, які проживають на тій території, тому що там ситуація дуже тяжка. Тому звертаюсь з проханням все ж таки допомогти, відкликнутись, відгукнутись, і давайте зробимо нормальну гуманітарну допомогу, надамо нашому місту побратим. Традиційно дякую Збройним силам України, бажаємо всім мирного неба над головою, перемоги, все буде Україна і слава Україні!